14 листопада, сьогодні відкриті охоти у нас на пушного звіра. Ось такий охотничий колектив у нас. Така у нас полянка накрита, шашличок жариться. Чув, браці, мені вже водка не помогла, побачив стріця і каже, можна я тут прийняти? Зайчик у нас є. Зайчик є у нас добитий сьогодні. Така погодка, звісно, класна. Ну ось, ось такий сірячок. Одного взяли. Так що ось так празднуємо відкриття на пушного звіря. Чапа з нами тут. Чапа, в тебе жив собачок, в мене жив собачок. Так що отакого. Ну все, тут хлопці кукурузу молотять, а ми празднуємо день відкриття охоти. Так що. Такий шашличок жариться. Опа, отлічний. Румяненький. Так що, берем. Якби було чути. Так, тягнемо по чарочки. Так що, всіх мисливців з відкриттям охоти. Ну, отак от відриваємо. А то музика в машині.